Підключайтесь до інтернет-телебачення від НТК-провайдер та переглядайте улюблені телеканали в HD-якості на будь-якому пристрої. Телефонуйте 0800 21 81 71. Славім Різдво на рідній Україні. У лісному Хлібичині відбулася районна розколяда. Колядували, щедрували та віншували 14 сіл Коломийщини. Відвідала подію Христина Пазюк. Лісно-Хлібичинський будинок культури зібрав на своїй сцені близько 30 колективів з 14 сіл Коломийщини, адже саме тут, за традицією, відбувається районна розколяда. На захід завітали духовенство, представники районної влади та місцеві жителі. Традиційно районна розколяда проходить в будинку культури села Лісний Хлібичин. Це найкращий заклад культури Прикарпаття і, сміливо можу сказати, і України. Це були переможці всеукраїнського конкурсу на кращий заклад культури. Розколяда – це підсумок обрядів новорічно-різдвяного циклу. Сьогодні беруть участь в гала-концерті розколяди кращі колективи Коломийського району, Синявих, Вісця, Лісної Слобідки, Лісного Хлібичина, Раківчика, Отиньї, Ковалівки. Учасники свята розповідають, підготовка була кропіткою, адже на районній розколяді хотіли представити свої кращі номери, показати щось нове і відродити вже давно забуте, зокрема стародавні колядки, які знали, що їхні діди-прадіди. Ми шукаємо старовинні колядки, які співаються рідко, і для діток вони складні, тому що вони не на слуху, але думаю, що їм всім сподобалось. Ми співаємо колядки. Трохи важко було. Попрощатися з колядою зібралося багато охочих. Різдвяні пісні об'єднали молодь і літніх людей. Додавали колориту святковому заходу цікаві постановки циклу різдвяних свят, розмаїття костюмів та різдвяної атрибутики. Сьогодні в Лісному Хлібичині розколяда, вже традиційно в Лісному Хлібичині, вже кілька років районна розколяда. І я дуже радий, що проїздили багато колективів, які приймають участь у розколяді. Цей рік – рік Біблії, і у пролозі ми якраз співаємо Біблію. Почесними гостями на святі розколяди стали священники на чолі з преосвященним владикою Василієм Івасюком. Для місцевих це небияка радість та несподіванка. Завершилось дійство традиційно – спільним колядуванням. Христина Пазюк, Андрій Флорія з Лісного Хлібичина для подій телеканалу НТК.